Під час попередніх зустрічей робочої групи узгодили склад майбутньої комісії з перевірки підвалів. Замість двох представників міських теплових мереж залишили одного. Все інше підприємців влаштовує. Проте представників ОСББ, підвальні приміщення яких займають підприємці, турбує, на кого ляже додаткове навантаження по сплаті за опалення. Якщо зараз вам перерахують, ця різниця на кого ляже? На вас. Цей перерахунок, якою сумою виб'ється заднім числом, бабусям, які сидять на субсидіях, і всім зайвим. Крім того, деякі підприємці втрутилися у централізовану систему опалення і зрізали батареї у власних приміщеннях. Цим мають розбиратися правоохоронні органи, впевнений очільник міста. На якій підставі дали дозвіл МТМ для того, щоб опять же в систему, централізовану систему опалення вносили змін. З якого дива? І я теж не можу. А я тоді буду пропонувати, щоб от хто там давав, буду звертатися в правоохоронні органи, і пусть вони розбираються, хто давав, хто дозволив зрізати, на якій підставі це було вносено. Під час опалювального періоду нарахування відбувається згідно з методикою розподілу між споживачами обсягів використаних у будівлі комунальних послуг. Наразі підприємці підготували свої пропозиції щодо того, як змінити цей порядок. Мабуть, на наступному тижні планується вже зустріч з представниками міністерства і народними депутатами, тому що профільний комітет Верховної Ради хоче взяти оцю таблицю, яку ми завтра узгодимо вже, за основу і рекомендувати Мінінфраструктурі прийняти її в методиці. В повному обсязі відправлено на асоціацію міст до Слобожана під моїм підписом. Такий же варіант відправлено до Міністерства розвитку громад за моїм підписом. Тобто нічого не скорочується, всі, що пропозиції у вас є, всі повністю викладені і надані для розгляду. Наразі готується рішення виконкому про створення комісії з обстеження підвалів. Після цього можна буде визначити, чи дійсно труби там є транзитними. Відповідно до проєкту, дійсно в підвальних приміщеннях не повинно бути батареї, значить, відповідно, це транзитна система опалення, тому і відповідно і нарахунки повинні бути відповідні. Але тут питання ще ж було у нас до першого поверху, там де колись там 5 років тому чомусь хтось дозволив зрізати батареї, і сьогоднішній день хтось претендує, що це транзитна система. Але ми все-таки повинні притримуватися законодавства, і тому сьогодні ми вирішили питання тільки по підвальним приміщенням. Між тим, згідно з новаціями в законодавстві, наразі в тарифі на опалення для категорії «інші» ціна газу в 2,5 рази більша, ніж для категорії населення, що також суттєво вплине на загальні рахунки для підприємців. До того ж, держава досі не компенсувала міським тепловим мережам різницю в тарифах. Таким чином, концерн недоотримав 1 112 000 000 гривень. Тож наступний опалювальний сезон, за прогнозами експертів, буде доволі складним. Артур Туркін, Олександр Гоц, телеканал МТМ.